Zotero – це програма для управління бібліографічною інформацією. Вона подібна на EndNote і Citavi, тільки не потребує ліцензування. Але вона також допоможе вам налагодити лад з літературними джерелами та файлами. Програму можна безкоштовно завантажити на сторінці www.zotero.org. З Zotero ви зможете швидше подолати хащі наукових публікацій та скласти впорядкований список літератури. На офіційному сайті Zotero вибираємо версію програми, яка підійде до нашої операційної системи. У доступі є версії для Windows, macOS чи Linux. Стартова сторінка Zotero доволі проста та функціональна. Зліва в навігації можна переглянути та редагувати бібліотеку з публікаціями і документами. Для зручності рекомендуємо сортувати літературні джерела у папки. Щоб створити одну, натисніть вгорі на жовтий значок папки і назвіть її. Літературу до Zotero можна додати в два способи – автоматично через ідентифікатор або вручну. Щоб додати нове джерело вручну, треба спершу вибрати тип літератури. Це може бути монографія, глава з книжки, стаття з газети чи наукового журналу. Після в правому боці, в колонці, заповнюємо необхідні поля – дані про автора, назву публікації, рік видання і так далі. Значно швидше нове літературне джерело можна додати через функцію розпізнавання. Для цього натисніть на символ чарівної палички і введіть ISBN, DOI, PMC або архів ID вашого літературного джерела. Де знайти ці номери? DOI, а точніше цифровий ідентифікатор об'єкта, є майже в кожному актуальному науковому виданні. Просто скопіюйте цей номер з статті і вставте його в Zotero, а програмка заповнить решту бібліографічних даних сама. Так само ви можете внести і ISBN – універсальний ідентифікаційний номер. Його можна знайти в книжці або також на сайті університетської бібліотеки. Процес однаковий. Просто копіюємо номер, вставляємо його, і Zotero заповнює інформаційні поля за нас. Крім цього, DOI можна знайти безпосередньо на сайтах наукових журналів. Наприклад, відкриємо якусь статтю на сторінці Львівського наукового вісника. DOI зазначений в кінці. Копіюємо його і вставляємо в Zotero. Таким чином у нас появилося нове джерело у списку. Якщо Zotero вніс дані з помилками, як тут, наприклад, назва написана великими літерами, це можна легко виправити. Для редагування просто клікніть на потрібне поле. Ще простіше додати літературу можна через розширення для браузера Zotero Connector. Одним кліком ви зможете зберегти літературне джерело і за наявності сам текст у PDF. Але про це ми розповімо трохи згодом. Отже, список літератури зі збереженими джерелами вже є в Zotero. До кількох з них прикріплені PDF-файли, які за наявності автоматично завантажуються. PDF можна також додати і після збереження джерела вручну. Список літератури можна, звісно, редагувати і за бажанням видалити зайві публікації. Для цього виділіть джерело, яке хочете видалити, та в опціях оберіть корзину. Але найголовніше в Zotero – це функція складання бібліографії. Як це зробити? Вибираємо зі списку бажані джерела і в опціях натискаємо «Створити список літератури». У новому вікні треба обрати стиль цитування. Від нього буде залежати вигляд бібліографії. В списку є різні стилі. Оберіть той, який відповідає вимогам вашої дисципліни. Знизу у режимі «Вводу» поставте галочку біля «Список літератури», а в методі «Вводу», де бібліографію можна роздрукувати чи зберегти в буфері обміну, ми вибираємо формат RTF. В наступному вікні вказуємо, де зберегти цей документ, наприклад, на робочому столі. А тепер ми вже можемо перетури і за потреби внести корективи.
Давайте розберемося ще, як працювати з розширенням для браузеру Zotero Connector. З його допомогою ви зможете ще швидше зберігати літературу в бібліотеці Zotero. Завантажити розширення можна на офіційній сторінці, воно доступне для браузерів Chrome і Firefox. Скажімо, ми шукаємо літературу на Google Scholar. Коли знайшли цікаву статтю і хочемо зберегти її до списку літератури, треба просто натиснути на іконку Zotero Connector вгорі, і він збереже її до вашої бібліотеки з усіма необхідними даними. Так само конектор працює і на інших вебсайтах. Відкриємо для прикладу сторінку наукового видавництва Львівського університету. На сторінці публікації натискаємо зверху на іконку Zotero, вказуємо папку, куди зберегти статтю, а програмка зробить скріншот і за наявності завантажить PDF. Давайте перевіримо, чи стаття появилася в нашій бібліотеці. Як бачимо, стаття вже є в списку разом із прикріпленими файлами. Наостанок ми покажемо вам ще, як працювати із PDF-процесор. Скажімо, ви вже маєте збережені матеріали в PDF і хочете додати їх до бібліотеки. Зробити це дуже просто. Вибираєте PDF з папки та перетягуєте його до бібліотеки в Zotero. Програмка створює нове джерело та заповнює бібліографічні дані, якщо зможе їх розпізнати в документі.